Діяльність російського Сбербанку та Промінвестбанку, де є російські співзасновники, в Україні заборонено. Але поки що з їх рахунків 26 мільярдів гривень не можуть надійти до Національного фонду інвестицій, з якого фактично могла би вже би розпочинатися відбудова тих знищених українських міст і домівок українців чи допомога українській армії. Що відбувається, поки що невідомо. Не маємо відповіді від Кабінету міністрів. Продовжуємо шукати шляхи активізації цього процесу, адже сума в 26 мільярдів гривень не така вже й маленька і може дуже добре допомогти потрібному процесові зараз. Зараз в Україні. Тому питання до Кабінету міністрів. Що вам заважає це зробити? Може, хтось знає з вас, хто дивиться це відео? Пишіть в коментарях, давайте поговоримо.